дорогу поблагослови цю машину, всі речі, які в ній знаходяться, щоб щасливо довести до наших захисників і щасливо повернутися додому. Війна дуже серйозно впливає на ментальне здоров'я людей та є причиною душевних травм у бійців, які воюють на передовій. Місія Мукачівської греко-католицької єпархії має на меті надати духовну підтримку захисникам. Саме це і стало метою поїздки священнослужителів до одного з підрозділів ТРО Закарпаття у прифронтовій зоні. Організували місію за ініціативи апостольського адміністратора Мукачівської греко-католицької єпархії владики Ніла Лущака. За цей період, нелегкий період нашої війни, вітчизняної війни, дуже часто було так, що якраз зверталися хлопці там, із, які є на рубежах захисту, зверталися, що чи не може до них приїхати священник, особливо в такі моменти великих гарних свят, і тепер ми переживали Пасху, щоб принести дійсно цю духовну підтримку, бо здається, що це є найголовніше, щоб вони відчули, що вони є, що Бог є з ними, що наші священники пам'ятають і моляться за них постійно. Ну і потім теж подати просто так по-братськи руку, обійняти їх. Це є найважливіше. Ну, а попри то все ще й таку якусь допомогу маленьку, чи там якісь релігійні предмети, якісь молитовнички повежуть, якісь такі трошки і для харчування, консерви. Ну, але найголовніше, щоб самі священники побували з ними. І то є хлопці якраз наші з Берегівського, з Виноградівського району, які є фактично угорцями, і вони дуже так просили, щоб до них приїхали їхні священники-угорці. Ну і слава Богу, що наші хлопці зголосилися та їдуть до них. Молимося, щоб ця місія принесла хлопцям багато, багато радості і теж укріпила їх на дусі. І щоб щасливо повернулися. А наші так, наші отці, звичайно, що так, тепер є дуже велика потреба в капеланах військових, то бачимо, і зголошуються деякі хлопці на служіння. Ну, так що церква є з ними, церква їм допомагає, церква завжди каже, ми вас дуже любимо, шануємо і схиляємося перед вашою мужністю. Бійців підрозділу ТРО «Закарпаття», до якого їдуть священники, було недавно виведено з найгарячішої точки з Бахмутського регіону. Більшість з них – мешканці Берегівського району, тобто угорці за національністю. Зараз вони проходитимуть реабілітацію. Як нам розповів парох палать Комарівської парафії Пейтер Скоропадський, метою місії, в першу чергу, є душпастерський візит. Наш єпископ попросив нас з отцем Яношем Філіпом, щоб ми організували цю місію до одного з підрозділів ТРО Закарпаття, який нещодавно вивели з-під Бахмуту, і бійці якого зараз проходять реабілітацію. Ми дізналися, що вони перебувають у дуже поганому моральному стані, тому наша подорож має в першу чергу духовну мету. Серед хлопців є кілька десятків угорськомовних, і вони потребують духовної підтримки рідною мовою. Це може допомогти побороти ті душевні травми, які вони отримали. Ми хочемо підбадьорити їх та допомогти їм пройти через все пережити. Дати їм зрозуміти, що їхнє життя, праця та боротьба мають значення. Ми хочемо донести до них послання Бога, що Він їх любить. Крім духовної підтримки, місія відвезе захисникам і матеріальну допомогу у вигляді харчів, засобів гігієни, одягу та солодощів. Також для бійців ТРО «Закарпаття» везуть розарії та молитовники, благословенні особисто папою Франциском. Минулої неділі ми були присутні на папському богослужінні в Будапешті. Ми мали змогу молитися разом з папою Франциском і хочемо донести для наших захисників папське благословіння. Несемо їм розарії, які благословив сам папа Римський. Ми дуже сподіваємося, що через наших бійців ми наблизимося до миру, який кожен вже дуже чекає. Отже, ми не йдемо з порожніми руками. Завдяки нашим партнерам та місцевим волонтерам ми зібрали трохи допомоги у вигляді консервів, одягу, шкарпеток, засобів гігієни, ліків та багато солодощів. Адже хочемо побачити усмішку на їх обличчях, і солодощі завжди приносять радість. Таким чином, ми хочемо зробити трохи комфортнішими їхні умови у ці вкрай важкі часи, щоб після оновлення вони могли повернутися до виконання власної місії. Перед від'їздом апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак благословив отців Пейтера, Яноша та Дердя, а також їх транспортний засіб та допомогу, яку вони везуть нашим захисникам.